Ще 24 березня фракція «Свобода» у Рівненській обласній раді розпочала збір підписів для проведення позачергової сесії з метою розгляду рішення про висловлення недовіри голові ради Михайлу Кирилову. Організувала акцію спільно з Українською народною самообороною, правим сектором та жіночою сотнею. Якщо не вдалося, якщо це є провал, якщо соціальні стандарти понижуються, тарифи підвищуються на комунальні послуги, ніяких реформ, ніяких змін не відбувається в державі, тільки на гірше стає життя громадян. То ми вважаємо, що в такому випадку ця політична сила має піти, залишити посаду. І ми вважаємо, що Арсеній Петрович не справився зі своїм завданням, і уряд в тому форматі, який він є, має подати у відставку. А його представник на Рівненщині, це Михайло Кирилов, який є представником Народного фронту, голова обласної ради, так само не справився зі своїми завданнями, які йому ставило віче, Майдан, які його обирали на цю посаду. Зокрема, свободівці звинувачують Михайла Кирилова у призначенні на керівні посади в області представників партії регіонів, відмові звітувати перед громадою на народному віче, у тому, що він причетний до розвитку корупційних схем в області, не провів люстрацію керівників комунальних закладів та управлінь обласної ради і зрадив ідеї Майдану і Героїв Небесної Сотні. Сам Михайло Кирилов відмовився коментувати ситуацію. Збір підписів за відставку прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка та голови обласної ради Михайла Кирилова здійснюється біля автовокзалу «Чайка» на Театральній площі і на Майдані Незалежності, де однодумці можуть поставити свій підпис. Мене студента спонукало вийти сюди, створити цю акцію, тому що всі дії і Яценюка, і Кирилова вже набридли. Набридли, воно відражається так само на всіх студентах, відражається на простих людях. Скільки можна терпіти, треба вже діяти. Нагадаємо, 26 березня Рівненська міська організація «Свобода» збиралася провести пікет обласної ради з вимогою відставки Кабінету міністрів України. Адже, за їхніми словами, до влади прийшли представники олігархічних кланів, які розподілили між собою посади. Проте на пікет не прийшло жодної людини. Навіть представники фракції вирішили проігнорувати мітинг, який самі і організували. Журналісти телеканалу «Ритм» будуть слідкувати за перебігом акції і обов'язково розкажуть вам, як вона закінчиться. Зоряна Жильчук, Валерій Гарматюк у «Ритмі подій».